И так само, чтобы наши областные державные администрации разом с областными петрозинами общадному банку по Украине проводят пресс-конференцию, рассказал бы людям, как прийти в банк, как оформить кредит и как отримать компенсацию державного бюджету на то, чтобы купить новые вікна у теплице, чтобы утеплити будинок, чтобы утеплити багатоквартирный будинок и чтобы поменять хотел и отримать 20% компенсации. Тобто, якщо людина прийшла і прийняла рішення купити хотел, то 20% державного бюджету вартості цього хотла бюджет іде. Якщо людина має свій будинок і хоче зробити утеплення будинку, то до 30% від вартості цього проекту він також може отримати. Але не вище 10 тисяч гривень. Я правильно розумію? Так, будинок, тому що будинки різні, в кого 72 квадрати бити, будинок, в кого 40. Певне верхнє обмеження. Після публікації цієї постанови Ощадбанк разом з нами працювала фахова інформаційна кампанія по інформаційному забезпеченню цих речей в Нарешинській області. І на багатоквартирний будинок, якщо є ОСББ, то ОСББ може вкласти угоду і отримати компенсацію 40%. 40%, але не більше 10 тисяч на одну квартиру. Тому що у нас є ОСББ на один під'їзд, де є там 36 квартир, але